Всім привіт! Рада, що ви заглянули на мій канал. Сьогодні хочу поділитися із вами чудовою інформацією про те, що зовсім скоро, а точніше з 1 серпня в Польщі, відкриється відокремлений підрозділ «Центр обслуговування громадян України» – паспортний сервіс державного підприємства «Документ», що належить до сфери управління Державної міграційної служби та є адміністратором Єдиного державного демографічного реєстру. Скористатись можливістю виготовлення таких документів, як ID-картка, закордонного паспорту чи навіть оформлення обох документів одночасно, можна вже зараз, подавши заяви на оформлення паспортних документів за допомогою спеціально облаштованих мікроавтобусів, які розташовані за місцем майбутньої локації за адресою Варшава, Алея Єрусалімській, 179, коло торгового центру Blue City. Працюють вони з 9 до 18 години, з понеділка по суботу. Обслуговування відбувається на мобільних комплексах за попереднім записом в електронну чергу, на офіційних сторінках, або, як мене поінформували консультанти, які там працюють, що записатись теж можна і на місці, прийшовши там о 9 годині ранку. Але, звісно, першочергово обслуговуються ті особи, які є записані через електронну чергу. Перелік документів є стандартний, як і в тих випадках для оформлення, які відбуваються в Україні. Оплата послуги здійснюється на місці за допомогою онлайн-сервісу. Для оплати необхідно мати смартфон та реквізити своєї банківської картки. Важливо знати те, що для можливості оплати послуг через онлайн-сервіс вам бажано мати з собою картку українську. Якщо у вас української картки немає, подбайте про те, щоб картка, яка випущена іноземним банком, мала можливість сплачувати платіжку в гривнях. Теж слід пам'ятати перевірити, чи встановлений достатній ліміт на вашій картці для платежів в інтернеті. Робота такого експериментального проєкту з виготовленням документів за межами України запланована терміном на 2 роки. Вважаю, що ця інформація не може не радувати. Перш за все, тих осіб, які приїхали до Польщі без необхідних документів. Бажаю вам швидкого та легкого виготовлення документів. Підписуйтесь на мій канал та до зустрічі в нових відео. Па-па!